І зараз до нашого ефіру приєднується п'ятий президент України Петро Порошенко, указом якого у 2014 році було засноване свято Дня захисника України. Слава Україні! Героям слава! Тож, 2014 рік. Україна після Революції Гідності, анексія Криму і російська агресія на Донбасі. Територіальну цілісність йдуть захищати тисячі українців. Наскільки важливо було тоді, в той час, мати своє українське свято для військових? Чи чуєте ви нас, пане Петре? Напевно, ми втрачаємо зв'язок. Хочемо... Я чую. Ви вже на зв'язку. Дуже дякую. Всіх радий привітати сьогоднішнім великим святом Дня захисника України. І хочу наголосити, що цього року вся Україна об'єднана і нічого важливіше Збройних сил України, української армії для українців не існує. Вони є наші захисники, вони рятівники, вони економісти, вони лікарі, вони найкращі дипломати. І це те, до чого сьогодні призвів український народ, який повністю підтримує армію і робить все можливе. І ми сьогодні зустрічаємо День захисника на Донбасі, на Східному фронті, разом з однією з десантних бригад. Ви бачите, що ми проінспектували, і шилди наші знаходяться в надійних руках, отримали бойове хрещення і допомагають звільняти українську землю. І дуже важливо, що ми приїхали не з пустими руками, і це для ворога зима прийдешня має стати пекельною, а для Збройних сил України має бути теплою. І тому вантажівки ДАФи, які приїхали, привезли спальники, зимню форму, флісові кофти, зимові брюки, привезли пічки 100, привезли генератори. І це означає, що всі українці без виключення роблять все можливе для того, щоб підтримати армію. Святкують День захисника Вітчизни і за кордоном. Бо це тільки здається, що Європа і світ зараз захищає п'ята стаття Вашингтонського договору НАТО. Насправді Європу і світ захищає синьо-жовта парасолька українських збройних сил, які тримає на відстані русню, які звільняють українську землю, які показують всьому світові, що Росію можна і треба бити, вичавлюючи її з української землі. Отже, я хочу скористатися можливістю привітати всіх, без виключення, українців з Днем захисника і захисниць України, бо 23 лютого свято країни-загарбника, імперське свято, ми перестали святкувати 8 років тому, після того, як я підписав відповідний указ. І 14 жовтня – це 4 свята. Свято Покрова Пресвятої Богородиці, свято українського козацтва, річниця і свято УПА, і найбільше свято в році після Дня Незалежності – свято захисників і захисниць України. Пане Петре, давайте все-таки пригадаємо трохи історію заснування цього свята. 2014 рік складний був для України, російська агресія. Тож, наскільки важливо було мати своє українське свято у той час? От подивіться, були, казали, що є певна небезпека, що не будуть святкувати, що знову на 23 лютого жінки будуть дарити чоловікам шкарпетки і піну для гоління. І, як пошептало, 14 жовтня стало всеукраїнським святом, а сьогодні вже святкує українська діаспора і в усьому світі. І немає жодної людини, яка в Україні би хотіла повернутися до 23 лютого. 14 жовтня День захисника і захисниць став всенародним святом. І я дуже дякую українському народу за те, що саме так це було сприйнято.
От чи було тоді повноцінне розуміння, що є потреба виключно українського свята? Чи були все-таки суперечки в той час? Адже навіть зараз ми бачимо, що вітають себе так 23 лютого, і бачимо в соцмережах коментарі про те, що ну я вважаю, що це також свято. А от тоді чи був складний шлях запровадити наше українське свято захисника? Знаєте, щойно тут на Донбасі, на Східному фронті, в небі були наші українські літаки. А в літаках є така система визначення свій-чужий. От і День захисника і захисниць України 14 жовтня є система ідентифікації для українців свій українець або чужий. Чужий, який святкує імперське свято ворога, свято агресора. Я не знаю, може я не об'єктивний, але я достатньо ретельно передивляюсь соцмережі. Знаєте, сьогодні не знайшов жодного випадку, коли би хтось або жалівся би за 23 лютого, або коли хтось вітав один одного з 23 лютого. Українці, справжні українці, по всьому світові один одного вітають 14 жовтня. І ще раз підкреслюю, що вітають уже не жінки чоловіків, а вітають всі захисники. І як своє свято святкують його волонтери, святкують його благодійники, які забезпечують армію, святкують лікарі, які рятують армію, святкують рятівники, які витягають людей з розбомбленими російськими ракетами домівок. І сьогодні це свято всенародне. І врешті-решт, в кожній українській родині, принаймні в половині родин, сьогодні служать в Збройних силах України і вже свято сприймають виключно як своє. Синьо-жовте – наше. І я дуже щасливий, що саме так ми попали, визначаючи день святкування. От ви чуєте, наші соколи зараз тут, на Донбасі, в повітрі, і завдають нищівних ударів по ворогу. От, пане Петре, ви зараз маєте можливість безпосередньо спілкуватися із нашими захисниками та захисницями. Що вони вам говорять про цей день? Яке це значення для них і про те рішення 14-го року запровадити його 14 жовтня? Ну, вони стоять прямо тут. Ми не стали заводити їх в кадр. Але, ви знаєте, я пишаюся Збройними силами України. І я пишаюся, от подивитися, Збройні сили України і наші захисники здивували світ тим, що нікого не треба було агітувати для того, щоб записуватися до лав Збройних сил. І сьогодні, після того, як внаслідок контрнаступальних дій дійсно є втрати, і ми сьогодні згадуємо і пам'ятаємо наших воїнів, які або поранені, або віддали життя за те, щоб Україна перемогла. Але немає жодних позицій по тому, як комплектуються частини Збройних сил. В військоматах все ще є черги, і починаючи з 24 лютого, коли у нас 2000 киян вистояли для того, щоб взяти зброю в руках і почати захищати Україну. І ви можете порівняти це, як це відбувається з країною-агресором. Коли там мільйон російських чоловіків втекли з Росії, а порешті доводиться їхати і на цепях тягнути їх до військоматів. Ми твердо переконані. Ми маємо тверду мотивацію, ми захищаємо тут нашу українську землю, ми захищаємо нашу державу, і ми ні на які компроміси з Путіним не підемо. Тому що він хоче вбити нас, він хоче стерти з мапи світу таку державу, як Україна. А ми хочемо і будемо жити. І Україна переможе і буде існувати в віках. І ніхто... Ми, українці, з цього приводу не маємо жодних сумнівів. І саме тому сьогодні, 14 жовтня, ми знаходимося на Східному фронті, ми знаходимося серед одних з найкращих українських бригад. Ну, я можу сказати, що це 79-ка. Я пишаюся тим, що саме з 79-ки вийшли славетні
лицарі, починаючи від Майка Міргородського, командуючого десантно-штурмовими військами, і закінчуючи оборонцями Миколаєва Дмитром Марченко і багатьма-багатьма іншими. І от сьогодні в мене крила виростають, коли я бачу настрій наших українських воїнів. А друге, вони дуже дякували за шилди, які ви, точніше, ми з вами зібрали, доставили, і вони підтверджують, що це насправді дуже унікальні, дуже круті, просять ще. І ми сьогодні вже міцно розбідковуємо, яку ще бронетехніку доставити нашим воїнам. І от в такій співпраці перемога буде невідворотня. Україна єдина, в Україні немає влади, опозиції, в Україні є єдність, в Україні є український народ, який підтримує Збройні Сили України, захисників України, переможців. Насправді немає сумнівів, що Україна переможе у цій війні проти Російської Федерації, проти агресора. Ми дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадуємо, спілкувалися. Так, і передавайте вітання нашим захисникам, які стоять поруч з вами і з цим днем, днем захисника і захисниць. Разом дійсно йдемо. Зараз марафон і просять передати вітання всім захисникам вам. Отже, слава Україні! І з ним захисників і захисниць України. Так, героям слава, дякуємо. Дякуємо, передали, вони посміхаються, машуть руками, все буде добре. Дякуємо кожному герою, який зараз, герою і героїні, які боронять зараз територіальну цілісність України. Глядачам нагадуємо, спілкувалися з п'ятим президентом України Петром Порошенком про історію заснування свята Дня захисника і захисниць.